Кожен споживач, який на сьогоднішній день не уклав відповідний договір з комунальним підприємством «Харківводоканал», отримує у відділенні «Укрпошти» за місцем проживання рекомендований лист, який містить два підписаних примірника проєкту договору з додатком і пам'ятку з чітким та докладним описом процедури його заповнення. Відповідно до вимог закону про житлово-комунальні послуги, комунальне підприємство «Харківводоканал», як і інші ліцензіати, які підпадають під дію цього документу, вживають усі заходи щодо переукладання договорів нового зразка, встановлених відповідним законом, типовий вигляд яких встановлений Кабінетом міністрів України. Разом з тим, в умовах заходів щодо протидії поширенню COVID-19, ми змінили підходи до роботи з заключення договорів та перевели цю роботу в дистанційне русло. Зокрема, ми, використовуючи потужності Укрпошти, відділення Укрпошти, надсилаємо нашим абонентам, з якими ще не укладені договори нового зразка, відповідні договори, підписані з нашої сторони. Споживачам необхідно розглянути, заповнити відповідно до наданої пам'ятки, підписати отримані примірники договорів та не пізніше 30 днів з дати отримання рекомендованого листа повернути їх самостійно чи за допомогою засобів поштового зв'язку для подальшої роботи до абонентського відділу підприємства за місцем реєстрації. Також це можна зробити за адресами дільниць комунального підприємства «Харківводоканал». Їх адреси, контактні номери телефонів вказані у пам'ятці. Станом на сьогодні таким способом нашим абонентам направлено вже близько 50 тисяч листів з договорами. І за наслідками загальної роботи, проведеної по переукладенню договорів, нового типу договорів нашими абонентами укладено близько 100 тисяч. У разі виникнення будь-яких питань, пов'язаних з процедурою укладання договорів, споживачі мають можливість отримати роз'яснення, звернувшись за вказаними у наданій через Укрпошту пам'ятці номерами телефонів. Ілля Колтунов та Сергій Перець, Харківські звістя.